Новини, пов'язані із візитом Сі до Сан-Франциско, продовжують з'являтися на сайті Української правди, правда.com.ua. Читайте їх там. Я ж буду спілкуватися про це із надзвичайним і повноважним послом України у США у 15-19 роках, головою правління Українського кризового медіа-центру Валерієм Чалим. Пане Валерію, ви вже на зв'язку? Добрий вечір. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Багато заяв із Сан-Франциско, мало конкретики. Ви вчора в інтерв'ю говорили, що Байден і Сі шукають на момент виборів і у КНР, і у США паузи. Якщо про паузу домовились, як вона позначиться на подіях у світі, на війні України з Росією і на війні на Близькому Сході? Ви правильно відзначили, тому що мої коментарі справді відрізняються від мейнстрімовських і в Україні, і за кордоном. Чому? Тому що я вважаю, що якраз ця зустріч більше спрямована для внутрішніх цілей і в Китаї, і в США. Тільки не в китайській, не в КНР, а в Китайській Республіці вибори. Це Тайвань 13 січня наступного року. І, звісно, Пекін дуже уважно дивиться на те, що відбудеться на Тайвані. А чому? Тому що там зараз є конкуруючі партії, а президент діючий два терміни вже закінчує. І може бути більш жорстка позиція стосовно Пекіну, або навпаки. Може бути такі кроки, що Пекін подивиться, що можна взяти більший контроль за Тайванем без військової операції. Тому мені здається, що вони зараз вирішили, що це нормальний час для того, щоб обговорити питання зменшення впливу США в протоці, мається на увазі Тайванській, і Південно-Китайському морі на цей період. А зі свого боку є вибори в Сполучених Штатах президентські. І президенту Джозефу Байдену треба продемонструвати впевненість, результативність на зовнішньому фронті, що називається, а це там, де Китай може допомогти або навпаки створити проблеми, і внутрішньому. Ну, наприклад, питання фентанолу, тобто, ну, це питання для американців реально проблемне. Через китайські складники йдуть через кордон мексиканський, і на основі цього препарату можна зробити більш потужніші наркотики. Тобто, вчора Джозеф Байден сказав на прес-брифінгу після зустрічі, що від цього наркотику вмирає більше американців, ніж від вогнепальної зброї. Тому це проблема, дійсно, він про це наголосив. Але я вважаю, що ключовим все-таки були питання виборів. І ця пауза в таких досить конфліктних відносинах останнім часом, вона потрібна обидвом сторонам. Добре, з фентанілом зрозуміло, хоча не дуже, тому що зазвичай наркотики, вони, ну, за них не відповідають лідери держав, і я не знаю, можливо, там Мексика не найкращий приклад, а можливо і найкращий, там де, ну, чи може Сі пообіцяти, що з Китаю не будуть прекурсори і, власне, фентаніл в США привозитись, ну, якось дивно це звучить. Ну, по-перше, лідери держави контрабанда, це ж... Лідери держав відповідають за всі питання національної безпеки. Питання контрабанди наркотиків зараз, і спитайте в Україні, це питання національної безпеки завжди було. Тому масовість використання цього препарату – це синтетичний препарат. І американці не безпідставно відкрито говорять, що цей препарат йде із, в тому числі, із Китаю масово. Це ж можуть бути ліки, розумієте, там вже ж проблема в тому, що він використовується як опіоїд для виготовлення більш серйозних речовин. А тому нормально, що президент Сполучених Штатів цим дійсно опікується. Чому? Тому що його опоненти, наприклад, республіканці, вони говорять, що він мало опікується проблемами кордону з Мексикою. А він навпаки показує, що ця проблема знаходиться в фокусі уваги федерального уряду. А Каліфорнія, я вас запевняю, якщо ви подивитесь випуски новин або обговорення губернатора, мера Сан-Франциско, це постійно на слуху, постійно. Це проблема. Це проблема в цьому регіоні, яка не виникла вчора, до речі. І, можливо, в цьому плані, да, дивно і для вас, що от підняли, да, на такий рівень. Фактично,
Другим питанням на брифінгу президент Джо Байден сказав про це. Але знаєте чому ще? Тому що це об'єднує і США, і Китай. Вони готові обидва, як climate change, кліматичні зміни, так і цю проблему вирішують. І ми в це абсолютно віримо. Вони двоє тут стоять на одних і тих же самих позиціях. А на тих питаннях, які вони стоять на різних позиціях, як правило, не наголошуються на перемовинах. Але ми їх бачили навіть в офіційному редауті, тобто Білого дому, там, де описувались всі питання, які піднімав президент США на зустрічі з очільником Китаю. І там не все так просто. Ну і саме свіже зараз дві новини. Перша дуже позитивна. Це, ну, я так, перше, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але якщо так, то це багато що покаже. Повернення панд до столичного зоопарку в Вашингтоні. Здається би, хто ж міг сказати, що це може якийсь бути знак. А це дійсно знак, якщо так відбудеться. А для китайців це дуже символічно. Вони це їх забрали, коли було загострення ситуації. Хоча я був дивився в цьому зоопарку, там було написано біля панд, що вони залишаються їх народжені в Америці, ці маленькі, ну як їх назвати, медвежата, да? Тобто вони залишаються, медвежата ці залишаються от в Вашингтоні, але китайці забрали все. Тому повернення це добре. А мінус, спитали Джозефа Байдена, чи він змінив свою думку, що диктатор Сі Цзіньпін, він сказав ні. Я так і повторюю, бо диктатор це не просто описує його роль в китайській системі влади, китайської компартії. На що сьогодні речниця МЗС Китаю дуже так стурбована і, я би сказав, різко відповіла, що такі заяви зразу після саміту недоречні. Ну, тому ми бачимо, що вони не вирішать своїх глобальних питань, вони все рівно залишаться. Це буде така суміш суперництва, конфронтації, конфліктності, рішень. Але я впевнений, що вони дійдуть до серйозного зіткнення в майбутньому. Вони, ну, просто ми, не може так бути інакше. Ну, але ми зараз всім вигідна ця пауза позитивна. От саме з неї я і почав, коли процитував вас. У вчорашньому інтерв'ю ви сказали про паузу. Добре, із Тайваном плюс-мінус зрозуміло. Зрозуміло і з фентанілом, і навіть з пандами. Стосовно інших бонусів, які може отримати Байден, про що Байден просив Сі, і от багатьох у коментарях цікавить буквально, чи переконував Байден лідера Китаю не допомагати Росії у війні. До речі, Мао Нін, речниця МЗС, сказала, я її процитую, переговори президента США Байдена та лідера КНР Сі Цзіньпіна не змінили ставлення Китаю до української кризи. Української кризи в лапках, так вона це назвала. Яка ваша думка? Україна взагалі присутня в цьому розкладі геополітичному? Ну, в переговорах вона, очевидно, була присутня. Це засвідчено офіційно. Тут же ж питання не в тому, було б дивно, якби питання не Україна, а російської війни в центрі Європи не обговорювалось на рівні двох важливих впливових держав. І в цьому плані це не дивно, що обговорювалось і питання російської агресії, і ситуація з тероризмом на Близькому Сході, атак проти Ізраїля, і ситуація зниження напруженості на Південно-Азійському регіоні. Але очікувати, що Китай змінить свої підходи після цієї зустрічі, було би досить наївно, тому особливо ніхто й не очікував. Єдине, що почули прямо від Джозефа Байдена, ті red lines, там червоні лінії, які вже вони обговорювали, підтримки зброєю Росії, їх загарбницькі і необ'явлені війни, неоголошені, яка забирає десятки тисяч життів. Китаю не потрібна ескалація. Тому в питанні ядерної зброї, до речі, ви помітили, що це, ну, не прозвучало так. Але насправді я не сумніваюся, що це одне з ключових питань зараз у них. Тому що доповідь була напередодні зустрічі озвучена в Конгресі по нарощуванню Китаєм ядерного потенціалу свого. І тут вони на Росію дивляться однаково. Росії вони не дадуть Росії ядерною дубіною розмахувати. Стосовно всіх інших питань, я чому їх зараз не перелічую далі. І там відновлення зв'язку військового, лінії червоної так званої, і відновлення комісії роботи консультацій по військово-політичному співробітництву, і по комісії по морським
питанням. Тобто, і багато питань, які озвучені офіційно. Да, там перелік, я думаю, був з не менше 20 питань в обговоренні. Але чому я вам кажу, звертайте увагу на ПАНТ? Тому що я вважаю, що ключові питання розглядались, коли от два лідери йшли в саду, там от це маєток Філоні історичний, і між собою тет-а-тет, без перекладачів, спілкувалися. Отут і на обіді перед цим вони були з найближчими радниками. Тут обговорювалися ключові питання. І я впевнений, що ці ключові питання, ну, на жаль, не стосуються там зупинки Росії в агресії України або навіть Близького Сходу. У них є на цей рік політичні ключові питання для внутрішніх цілей Сі Цзіньпіня і внутрішніх цілей Джозефа Байдена. Добре, а якщо все ж таки відштовхнутися від того, що ескалація Китаю і США неминуча, і дійсно світ стає двополярним, Байден і Сі закріпили це у Каліфорнії, якими в такій реальності є місця Ірану, КНДР, Росії? Ви нібито уникаєте згадки, да? Не про це ніби зараз зустріч. Та так чи інакше, цей рік треба буде якось жити і нам, і на Близькому Сході, і Іран посилюється. Виходить, що вість зла стала очевидною, очолює її Китай. І, власне, Китай говорить із Заходом від імені вищезгаданих, так? В тих країн, про які я згадав. Я це не говорю, тому що я не вважаю, що ця зустріч була остаточно визначала новий розподіл. Китай запропонував досить відкрито, і в таких словах навіть воно прозвучало на всі ЗМІ. Початок зустрічі, що світ достатній для нас двох. Тобто це ж пропозиція поділити, умовно кажучи, сфери впливу у світі. Але як відповів на це Джозеф Байден? Він відповів, що Сі Цзіньпінь диктатор. Тобто за цим відверте натяк на те, що американці не йдуть на такі речі розподілу світу. Стосовно того, що ви кажете, двополярний, так, це формування двополярного світу. Але я не скажу, що вісь зла, Китай на чолі вісі зла. Ще так сказати не можна. Є група країн, які і Китай бенефіціар у тих діяльності, Ірану, Росії, в чомусь Північної Кореї, хоча Північна Корея – це окреме питання. Але те, що формується двополярний світ, видно. Ми просто свідки цього. А те, що Китай остаточно сформував свій не те, що вибір, ні, він хоче бути, умовно кажучи, не першим, не другим. Він хотів бути сильніше США наступні 10 років. Я тепер стверджую, такого не буде. От чому змінилася ситуація? Китай йшов економічно на випередження Сполучених Штатів. У 2035 році Китай мав би вийти першим у світі по економіці. Сі Цзіньпінь поставив питання вийти 2035 рік з спроможності військово-морською такою, щоб протидіяти США в своєму регіоні. Але цього всього не буде, тому що Китай почав провисати. І тому я не знаю, коли це буде. Справа в тому, що це пригальмувалось, і ми не говоримо про зіткнення там завтра. Ні, ми говоримо про наступне десятиліття. А зараз ідуть такі маневри. Китай не вважає Росію взагалі якимось полюсом. Дійсно, тому що, пам'ятаєте, багатополярний світ. Ні. Китай бачить світ поки що вимушено двополярним. Але в принципі Китай бачить світ однополярним. Де на чолі всього світу стоїть Китай, піднебесна, а всі інші країни підлаштовуються. Так це, а США, до речі, це також гравець номер один у світі на сьогодні, де-факто. США також не здадуть цієї позиції не здадуть зараз. Я не знаю, що буде після виборів в Сполучених Штатах, важко сказати, бо ті, хто претендують замінити демократичну владу Джозефа Байдена, вони заявляють про такі ізоляціоністські якісь нові лозунги, ну, нові старі лозунги, де, в принципі, можна програти Китаю, насправді. Але поки що отакий от ще йде конкуренція. Йде конкуренція, яка буде йти не один десяток років. А де наше місце? Все дуже просто. Україна на шпагат не сяде. Наше місце в НАТО, в ЄС, разом з союзниками і Сполученими Штатами, і стратегічним партнером. Китай не є нашим стратегічним партнером, попри те, що це було записано Януковичем в документах. На жаль, Китай не став на наш бік зараз, коли ми зазнали атаки
агресивної країни і з порушенням статуту ООН. Не став Китай на наш бік. І тому у нас вибір зроблений. Ми також будемо на цьому боці історії, правильному боці історії. На шпагат ми не сядемо, ми не розірвемося. Я проти того, як кажуть, що може бути партнерство без базових якихось цінностей. Якщо Китай категорично виступає за те, що в їх групі може бути будь-хто, ну, наприклад, Талібан, да, вони запрошували до себе. Таліби ще не так давно, ми пам'ятаємо, вони знищували історичні пам'ятки на своїй території в Афганістані. Ну такі просто, які стояли там віками і тисячоліттями. Вони фактично, для них жінки – це рабство. Жінки там в рабстві у них, у талібів. А Китай каже, що нічого страшного, кожен визначає свої внутрішні справи, як хоче. Хочете канібалізм їсти, там їсти, як було в Африці років там 40 назад, були такі правителі, які підтверджено було канібали. Ну, а Китай каже, нам байдуже. Хоч терористи, хоч канібали, головне, щоб вони не втручались в внутрішні справи і мали офіційний мандат на керування своєю країною. США підходять по-іншому. США вважають, що є загальнолюдські цінності. Ми також з вами так вважаємо. От і все. От і де буде Україна. А чи допоможе зараз їх перемовини нам? Допоможуть, тому що мені здається, все-таки вони більш зблизили позиції. І це значить, Росія в програші, бо Росія дуже зацікавлена була, щоб конфронтація була між США і Китаєм. От про це я і хотів уточнити, тому що ви говорите, що Китай і США про своє домовлялися, двополярність, і через 10 років, можливо, вони зіткнуться, але за 10 років може не стати Ізраїлю, може не стати України, Європейського Союзу, або навпаки, не стати Ірану, не стати Північною Кореєю. Ну, багато чого може змінитися не на користь Китаю, або навпаки, на користь Китаю. І це навряд... дуже песимістично. Не стати Україною. Я перепрошую, що я вас перебуваю. Я вам пропоную, ну, я як журналіст ставлю питання і пропоную дам декілька версій, так? І Китай, він так чи інакше не може ігнорувати те, що відбувається прямо зараз у світі, і думати тільки про свої вибори, ну там про не домовлятися з Байденом про його вибори і про вибори на Тайвані. Ну, дивіться, значить, треба пояснити, як формує бачення Китай. Китай формує бачення вперед на 15-20 років. В принципі, і США намагаються це робити. Те, що у нас, ми змушені реагувати на поточні проблеми, війна, це, ну, ми дійсно в такій ситуації дуже стисли. Ну, і нас взагалі не дуже шанують стратегічне планування. Так от, я вас запевняю, важко мені уявити сценарій, при якому зникне Європа чи Україна. Тобто, я ще можу з вами погодитись, якби ви сказали, що може розпастись Росія на частину. До цього і підводив. Можливо, просто багато хто коментував і очікував, що зараз Сі поїде там ділити Росію, умовно кажучи. Дивіться, багато хто, це ви про кого. Ми просто чомусь думаємо, що кількість коментаторів дорівнює якості аналізу. Із серйозних людей, з яких я поважаю думку Кісінджера, думку Бернса, посла США в Китаї. У мене була можливість з такими людьми побачити їх думку. Там ще такого, взагалі такого очікування не було. Тому не треба нам робити висновки з всіх коментарів просто поточних. Є базові речі, вони записані в документах. Документи – це стратегія відносин. Стратегія національна безпека США, документ, виступ Сі Цзіньпіня на з'їзді Компартії Китаю. От якщо хто читав ці документи, вони прекрасно розуміють, куди це все йде. І ніхто нікуди не зникне, Ізраїль нікуди не зникне, Україна нікуди не зникне. Тобто, ну, скажімо так, ви, може, праві, може, і марсіані прилетять і об'єднають всіх. Але шанс на це не такий вже великий, як те, що записано зараз в документах. І хоча документи, якщо почитати ці стратегії, часто не здійснюються в тому вигляді, в якому записані, але політика цих країн направлена саме на це. Чому я кажу про зіткнення? Може, його і не буде в такому варіанті, як зараз бачиться. Да? Тобто зараз всі серйозні експерти говорять, що неминуче конфлікт в Південно-Азійському регіоні, причому говорять не тільки про Америку і Китай. До речі, цікавий момент.
Ви сказали, що вони там уже... Америка не знає, яку позицію займе стосовно двополярного світу. Це бачення Китаю. Тут Європа має сказати слово. Європейський Союз має зараз також сказати своє слово. Тому що Європейський Союз з приєднанням України, маючи 550 мільйонів ринок, це співставна сила. Якщо Європейський Союз наростить ще свої військові спроможності, а по технологічному рівні Європейський Союз не буде відставати не від США, не тим більше від Китаю. Китай надуває щоки поки що по деяким моментам дуже штучно. Тому я, до речі, більш песимістично, це моя суб'єктивна оцінка, Китай не буде таким, як всі думають на сьогодні. І проблеми будуть внутрішні в Китаї. От подивіться, як ослабла позиція Сі Цзіньпіня за останні місяці. У нього зник міністр оборони. Зник. Просто нема людини. Зник міністр закордонних справ. Вони вислали фактично двох самих таких розкручених у світі бізнесменів. Змушен був їхати, вони в Японії ховаються зараз. Тобто Китай, як заявив Сі Цзіньпін, той шлях, яким він іде, не факт, що там все буде так добре. Безробіття серед молоді виросло, демографічна проблема серйозно загострилась. А в США навпаки, упала інфляція за останні два місяці. Навпаки, США підсилюють військовий бюджет, він буде 900 трильйонів доларів. Трильйонів? Я вже заплутався з цими цифрами. Звісно, да, виходить так. Тобто величезний бюджет. Тобто я думаю, що в результаті ми побачимо, яка буде ситуація на той час. І я не можу вам точно сказати, ніхто, жодна людина в світі вам не скаже, що буде через 10 років. Тут не знаю, в тому то і питання, що коли я вам просто як припущення, а будь-який аналіз починається з припущення, запропонував, України не буде, Ізраїлю не буде, це ж, очевидно, що це просто припущення, так, для, аби подискутувати. Я проти цього. Так, а хто за? Хто за? Ні. Я проти припущення. Дивіться, справа в тому, що припущення мають під собою мати хоч якісь основи. Я не бачу, які основи можуть бути про зникнення України. Ми пройшли, якщо ви говорите про той етап, який спроби Росії повного захоплення, ми ж його пройшли. Я ми знаю зараз про нього це. Поступово... Я розумію, але розумієте, в чому питання? В нульових і в десятих багато експертів і уявити собі не могли те, що зараз відбувається, що Росія ось так от нападе на Україну, наприклад. Багато чого ми зараз не можемо собі уявити, а воно відбувається. І коронавірус не могли уявити, і Друга світова, вона не для всіх була очевидна. В 20-х, 30-х роках. Гіпотетично можна все, але нам, як громадянам України, краще давайте гіпотетично про Росію. Я згоден. Я останнє питання вам. Ви говорите про те, що наша проблема в одному, знову ж таки, із інтерв'ю, в тому, що ми говоримо з прибічниками Білого Дому і не говоримо з опонентами. Тому виникають питання із фінансуванням допомоги Україні. А ще, я помітив, ви сказали, МЗС не залучено до комунікації з США. Тобто, Міністерство закордонних справ України не комунікує із США. Поясніть, що це означає і хто або що сьогодні може цю ситуацію виправити? Якщо точніше, я сказав, що напрям США зараз керується з Офісу Президента, а не з Міністерства закордонних справ. Ні, Міністерство комунікує, власне, посольство є частиною системи МЗС, як закордонна дипломатична установа, як і генконсульства, які працюють в Техасі, в Сан-Франциско, в Нью-Йорку і в Чикаго. Я кажу, що основні питання, стратегії і ключові рішення приймаються на Банковій, а не на Михайлівській. І це було визначено давно вже. Тобто мені було сказано це, коли я, в принципі, писав заяву про звільнення, що буде тепер керуватися з Банкової, посольство буде носити чемодани. Це було відкритим текстом сказано. Слава Богу, що так не сталося, посольство не носить чемодани, але тоді так говорилось, в 19-му році. І є люди, які це сказали, можу назвати, але це, може, і не треба. Так от, ми ж бачимо, хто їде вирішувати питання в Вашингтон. Їде глава Офісу Президента. У міністра закордонних справ є хороша комунікація з своїм візаві Ентоні Блінкеном, тобто з держсекретарем. Але
Дивіться, чому я так кажу? Комісія стратегічного партнерства, яку очолюють міністри, не проводилась, ну, жодного разу за каденції нового президента. Комісії, які додаткові, тоді ми скільки робили, міжурядові, є комісія велика міжурядова, не проводиться. Коли у нас їздив прем'єр-міністр проводити комісію в Вашингтон? Нагадайте, може я пропустив? Тобто, міжпарламентське співробітництво, меморандум є, ми його так вибивали, американці так не люблять оце все фіксувати, знаєте, на якісь, ну от вони не люблять такої бюрократичної штуки, бо там зобов'язання двосторонні, дорога з двостороннім рухом. Вибили. Хто використав це? Ніхто не використав. Ми бачили, щоб разом з Стефанчук, разом з Майком Джонсоном провів зустріч і провів комісію. Онлайн, не треба їхати, онлайн. Я просто це сказав уже всім. Я це сказав всім, хто причетний. Чому це не робиться? Ну, кожний висновок хай робить сам. Я думаю, інституційна робота має бути все-таки. Незважаючи на війну. Да, у нас є Рамштайн, у нас є отакі от канали Єрмак, Саліван. Да? До речі, канали ці були і раніше. Нічого ж нового. Я вам скажу, я так само, як людина, яка відповідала за зовнішню політику в адміністрації президента, мав постійний діалог з радниками національної безпеки всіх країн. Ну, нічого нового. Але інституційні механізми чому не залучати? Я не розумію цього. Тому я й кажу, що ці механізми, які є в МЗС, не залучені. А комунікації, звісно, є. У нас є публічна дипломатія, у нас є різні поїздки, ну там парламентська дипломатія, як би там не було, але ж поїхали от кілька груп, навіть по лінії, слава Богу, релігійних організацій. Це дуже добре, тому що Майк Джонсон, він же євангеліст, але щось от братів своїх євангелістів якось він не дочув поки що. Але вони їздили, пробували пробитися в його, достукатись до його серця. Тому треба це робити зі всіх напрямів, але не забувати, що наші стосунки стратегічного партнерства мають розвиватися саме на базі уже існуючих домовленостей. США насправді неблагодійні дії робить. Це записано у наших всіх двосторонніх документах, хартії стратегічного партнерства. Вона шановлена була. Хто про це згадує? Там же зобов'язання всі записані. Тому там, до речі, немає такого, щоб політичними, щоб питання нашого стратегічного партнерства ставало заручниками внутрішньополітичної боротьби. От точно такого немає. І ми маємо повне право в Конгресі США про це говорити з опонентами. І ну, це нормально. Це нормально говорити з опонентом. Я днями говорив із екс-міністром закордонних справ Павлом Клімкіним, і він мене запевнив, що Джонсон хоч і консерватор, він прагматик, і він домовиться із Байденом, із адміністрацією, і допомога Україні буде продовжуватись. До того ж, Джонсон категорично проти Китаю. А як ви прокоментуєте оцей момент? Сьогодні вівтора. Ну, якщо вам сказав Павло Клімкін, то значить так і буде. Тобто ви вважаєте, що ну, він остання інстанція в таких питаннях? Це ви так вважаєте? Я не вважаю, я хочу думаю, вашу думку. Я не претендую, на відміну від Павла Анатолійовича, на остаточні висновки. Я, як і ви, думаю, що ще сценаріїв може бути дуже багато. А в сценарії, хто такий Майк Джонсон, ну, беру на себе сміливість сказати, що я трохи краще знаю політиків американських. І, знаєте, я вам тільки одне скажу. Це дуже досвідчені люди, і все, що буде робити Майк Джонсон і дуже багато політиків зараз в США, республіканців, вони будуть робити з акцентом на вибори. І, на жаль, для нас. А те, хто є хто, вони всі хороші люди. Тільки вони будуть відстоювати свої інтереси. Для них інтереси України не на першому місці. А там є дуже багато нюансів. І оця група людей, така республіканців, які просунули Майка Джонсона, попри те, що були, інший був кандидат більшості республіканської, але після Трампа дзвінка і наполяганні, коли Трамп сказав, я сам тоді піду спікером Палати представників, до речі, цікаво, таке я не пам'ятаю, коли таке було в історії США, але це всіх так підбадьорило, і вони пішли на поступки. І тепер насправді ситуація має різні сценарії.
Я вам скажу, що зараз іде сценарій, ну, якщо три сценарії фінансування України, ми ж говоримо про фінансування, в першу чергу, да, зараз, тобто перший сценарій – пакет, то, що Білодім, він вже, ми бачимо, в такому вигляді не проходить. Другий сценарій, ну, самий негативний, ніякої допомоги не буде Україні. Да? Тобто, і третій сценарій, вона буде, але зменшена, і з багато додаткових там проблем виникне. І по таймінгу посилиться, посунеться далі. Оце, я думаю, зараз цей сценарій йде. Але чи може бути сценарій взагалі відсутності допомоги? Може. І це не залежить від того, хороший Майк Джонсон чи Джозеф Байден чи ні. Ви ж бачите, Білий Дім хотів зробити краще, але не виходить. Не виходить. Боротьба у них дуже серйозна. Там люди, ну, я вам скажу, не можуть поміняти свою технічну таку позицію дуже швидко. Залежно від ситуації. І отут ми можемо знайти рішення. Те, що зараз поїхали і пояснювали, чому дуже важливо для США ця допомога, це дуже добре. Це вчасний приїзд делегації. Але системна робота, вона робиться там не за один день і не тільки посольством. От це велика помилка, що завжди вважаємо, і у вас завжди, у журналістів, я вас вітаю, до речі, сьогоднішнім святом, завжди такий акцент. Є посол, нема посла, значить там, а якість роботи? Це ж не просто там наявність, це ще якість роботи, вміння впливати на політику в іншій країні. Це дуже складно. Що це можеш на грані перетину там червоних ліній втручання в внутрішню політику. Так що, ну, все це, як зірки зійдуться, я навіть вам точно не скажу, який сценарій завершиться. Я так можу говорити так само, як Павло Анатолійович, це нормально для дипломатів. Я вважаю, що все закінчиться конструктивно, і хороші вони люди. Це правда, я також так налаштований. Тому будемо сподіватися конструктивно, але... Вже зараз треба думати, як закрити можливі дірки в разі, якщо це піде не так. А можливі дірки треба закривати за рахунок збільшення коштів Європейського Союзу, Японії, Великої Британії, Канади, Норвегії. Ну, хтось уже дав, хтось ще може. І треба думати, як закривати вже зараз. Не треба чекати от того моменту, коли ми раптом в новинах побачимо, можливо, неприйнятні для нас результати. Треба підстрахуватись. От я за те, щоб... Я взагалі прибічник орієнтуватись на гірший результат. Якщо прийде кращий, добре, це буде додаткова допомога. От так приблизно зараз і коментую, показуючи, де є вузькі місця, де є проблеми, щоб їх ще вирішити. Тому що за два дні візитів не вирішуються, ну, якісь системні проблеми, які треба готувати місяцями, працюючи на тому чи іншому важливому напрямку. Пане Валерію, дякую вам за те, що ви не даєте таких конкретних чітких прогнозів, гарячих, клікбейту, так би мовити, аналізуєте. Я сподіваюся, ми з вами будемо зустрічатися ось в такому форматі і будемо фіксувати, як же все-таки змінюється, ну, наступний рік, зокрема. Дякую вам за включку. Валерій Чалий, надзвичайний і повноважний посол України у США, голова правління Українського кризового медіа-центру, був на зв'язку.